на порозі отримання платіжок, які народ не може платити. І тому треба радикально вирішувати ці питання. Ми зараз судимося. На 19 вересня чергове засідання суду про скасування рішення НКРЕКП про підвищення тарифів з 1 липня нинішнього року. Але сподіватися на рішення суду, очевидно, марне. І тому треба в парламенті приймати рішення, які дадуть можливість знизити тарифи. Це, в першу чергу, зниження рентної плати на видобуток газу. Це для того, щоб збільшити видобуток газу власного виробництва. Тому що прем'єр Гройсман днями зробив заяву, що за 3-5 років Україна досягне енергонезалежності. Хотілося б чути чіткий план від уряду, яким чином вони збираються це досягати. Адже те, що сьогодні відбувається на енергетичному ринку, свідчить навпаки про збільшення залежності України від постачальників зовнішніх. Зокрема, в енергобалансі 50% вітчизняної електроенергії виробляють атомні станції. Атомні станції переважно отримують пальне із Росії. Є спроби домовитися з американцями, щоб йшло на атомні станції пальне з Америки, але, на жаль, через корупцію і бюрократичні перепони це навряд чи можливо ближчим часом. По вугільній складовій і 14 ТЕС, які є в Україні, 7 на антрацитових вугіллях. Антрацитове вугілля немає у нас на території, яку ми контролюємо. Шахти антрацитові залишились на контрольованій бойовиками території, і тому ми вимушені імпортувати це вугілля. Якщо говорити про газову складову, то можливо тут збільшити значно видобуток газу влазу лише за рахунок створення сприятливих інвестиційних умов для залучення приватних інвестицій. На жаль, цього немає. Віджим бізнесу, часта зміна податкової бази, навпаки, будь-якого інвестора, як чорт ладана, відштовхують від України. Тому, коли уряд говорить про енергонезалежність України, очевидно, вони збираються її досягнути за рахунок одного. Встановивши такі космічні тарифи, коли українці взагалі припинять споживати газ, вітчизняна промисловість на 60% зменшила споживання газу, тому що переважна більшість підприємств зупинились, і тому нікому буде його споживати. Це як треба українців тримати за дураків, щоб розказують, що дали тарифи. Покажіть, що дали субсидії. Покажіть хоч одного українця, кому дали субсидії. Ні одному. Субсидії, а точніше кошти державного бюджету, дають олігархам, монополістам. З бюджету витягли, монополістам віддали. Консервуючи енергозалежність, консервуючи енергонеефективність і консервуючи бідність. У вас є 80 мільярдів гривень у бюджеті на субсидії? Віддайте ці гроші на радикальне підвищення зарплат і пенсій. Віддайте ці гроші на енергомодернізацію, на заходи з енергоефективності. У нас в бюджеті цього року 600 мільйонів на енергомодернізацію. У нас щоразу приходить зима, ми знову будемо гріти труби на морозі. І у батареях буде холодна вода у хатах. А ми за неї будемо платити по 7 тисяч гривень за 1000 кубів газу. Тобто це консервація бідності і неефективності. От політика, яку проводить нинішня влада.